805-й день війни, МНДМ, СІБІН. Настя, знову починаємо з ракет. Привіт. Ну, нам доводиться починати з того, що нас оточує. Загалом, яка функція журналіста в соціумі? Відображати соціум. Але ми з тобою ще в цій програмі дозволяємо собі давати якусь оцінку подіям. Сказати, що це жахливо, я не можу нічого сказати. Мабуть, вичерпалися уже всі можливі емоційні ресурси для того, щоб... Ну, не можна постійно бути в дикій драмі, тому що ти потім перестаєш бути функціональним. Очевидно, якось нас захищає наша, не знаю, там, структура, система нервова. Ти стаєш такий собі. Просто зібрався ще раз, черговий раз, і пішов функціонувати. Да. Ти, до речі, замітила, що нещодавно от почали гатити саме по Кіровоградщині, що такі дуже масовані атаки. Не знаю я, чи саме по Кіровоградщині. Якщо проаналізувати, то гатять всюди. Всюди, але то, що ми бачимо... Я би сказала, що почали гатити саме по енергоструктурі. І от цей моментик... Це останнє, що так прилетіло. Змушує мене думати про знову якісь альтернативні джерела тепла, енергії на зиму для своєї родини. Ну, якісь мінімальні базові речі. Тому що, скажу тобі відверто, був якийсь період часу, коли я вже подумала, що ну от ми зуміли захистити так свої енерговузли, що я можу бути вже більш розслаблена, скажімо, в цьому сенсі. Буквально сьогодні вранці обговорювали з мамою, ну то що, будемо на зиму завозити дрова на дачі, тому що там тоді можна обігрітися, якщо навіть немає світла, якщо навіть немає там газу і так далі. Доставати генератор, який вже в полюці, так? Да, очевидно, треба це робити зараз. От в мене відчуття таке, що мені тоді буде спокійніше. Ну, окрім, бачиш, окрім інфраструктури, ще по цивільних гатять по домівках, гаражам, от що нещодавно було обстріл, це дівчинка постраждала, наша подак, дитинка. Складно сказати, чи це, як тобі сказати, наслідок загальний обстріл, да, там якісь уламки або там щось долетіло, не прилетіло і так далі. Тому що я допускаю, що це може бути так. Але досвід Одеси, коли вдарили безпосередньо по трасі здоров'я, то все-таки так можна вважати, що ідеєю є і вибити з колії нашу енергосистему, і нас емоційно, психологічно і так далі. І об'єкти генерації, так, і те, що ми можемо забезпечити і наших партнерів електроенергії, щоб і це теж впало під удар. Щодо обстрілів поговорили, і ще одна трагедія, яка відбулася нещодавно. Ти бачила стовп диму? Він мене так налякав. Дуже добре було видно цей стовп диму з балкону моєї квартири. І я швиденько стала дивитися, чи є повітряна тривога. Ні, немає, бо ніби ж я не чула її, а стовп диму є. Ми ж сьогодні усе, що відбувається, пов'язуємо, ясна річ, з війною. І тому спостерігала за цим, скидала нашим в загальний чат, цікавилась, що ви знаєте про це. Ну і потім стало відомо, що це не має стосунку до війни. Виробництво лакофарбове, так, хімрезерв. Історія на виробництві. Слухай, мене, знаєш, я теж бачив стовп диму, я їхав додому, але мене, знаєш, збентежило те, що не було якихось сигналів, ну, не хімічна атака, знаєш, а що в повітрі є щось небезпечне. Я бачив, що люди гуляли, я бачив, що десь хтось писав, що закрити вікна, та, там помитись, пити багато води, але те, що я бачив, люди гуляли, дітки гуляли, ну, і вікна не зачиняли. Це були відповідні служби, відповідні і це служби, був голова так. ОВА. Але, звичайно, пройшов якийсь період там часу з моменту початку пожежі і до того моменту, коли з'явилася ця інформація, тому що, я так розумію, що досліджували ж тему. Дивися, тут яка штука. Так, звісно, нас повинні про це попереджати, і, власне, це було зроблено, якщо говорити про оперативність, ну, можна про це поговорити. Я до того, що ми сьогодні, от це, як, знаєш, каже мені приятелька, а я знову зібрала свою тривожну валізу і... Значить, поставила її там десь в доступному для себе місці, швидко доступному. А я її не розбирала. Ну, ми живемо в період, коли в тебе завжди має бути тривожна валіза зібрана, і коли ти завжди маєш реагувати на події навколо,
не дочікуючись якихось інструкцій стосовно саме цього випадку. Тому що треба брати ситуацію, яка тебе оточує, загалом за основу як надзвичайну. Ми живемо в надзвичайній ситуації вже третій рік. І тому, коли ти бачиш стовп диму, то, мабуть, це очевидно, що ти маєш забрати свою дитину з вулиці, зайти в дім, позакривати всюди двері, вікна, там, я не знаю, ну, якісь оці базові речі, які ми вже давно 150 разів всі начиталися на випадок різних атак, і хімічної, і, не приведи Господи, навіть страшно говорити це в голос, ядерний. Ти маєш бути постійно до цього готовим, інформаційно напакованим і оперативним в своїх реакціях. Ну, я так правильно. Думаю. Дивись. Особливо, якщо ти матір, батько, маєш під своєю опікою, наприклад, так, колектив, дітки, якщо ти керівник, старенькі. Якщо ти керівник колективу, то ти, очевидно, маєш прийти і сказати, так, друзі, позакривайте вікна, двері, поки не розберемося, що там було насправді, поки нам не сказали, що заміри продемонстрували, що немає загрози, можна дихати на повні груди. Ну, те, що, до речі, на сьогодні вже повітря чисте, наскільки це можливо. Тобто, режим стендбай, ми повинні жити в ньому, як я вважаю, постійно. Особливо, якщо ти маєш відповідальність. Так, дим бачили і майже нічого не робили, але така небезпека, як ти сказала, так, ядерка та, і там, можливо, хлор та ще що, що можна не побачити. Так? Та ладно, ми нічого не чуємо, не бачимо. А тут, якщо ти візуально бачиш щось дуже схоже на велетенський стовп. Треба хватати, закривати і якщо робити ти відчуваєш все, повітрі, що потрібно, аби зберегти життя та здоров'я. Так. Якусь хімічну речовину, якщо ти відчуваєш повітрі, то подбай про себе, про тих, хто навколо, на всяк випадок поперед людей, якщо, можливо, вони цього не відчули. Ми сьогодні всі відповідальні за себе і за того, хто поруч. Це точно. Ти як мама можеш звернутися. Як людина зі здоровим глуздом, по-перше. А, ну, по-перше, так, звичайно. А по-друге, як мама, звичайно. А далі. У нас щось така рубрика, якась про негатив, да, щось таке. Ти читала новини, що жінка впала з колеса? Не тільки новини, а ще й читала коментарі. Світлини бачила. Ну, їх не можна не побачити, бо їх всі всюди розмістили. От саме про це були коментарі наших колег. Там Олена Шворик, яка представляє 1+1, про це так, говорила. Так, так. Багато людей, яких я знаю особисто, чия думка для мене є цікавою і важливою. Про некоректність подачі подібної інформації. Якщо говорити про саму подію, ну, окрім як це жах, не можна ніяк це характеризувати. Обірвало життя людини. Чи то вона, ця людина, вирішила сама зробити цей крок, чи то якісь інші обставини. Безпеки. Це буде вирішувати, очевидно, слідство, тому що, знову ж таки, взялися трактувати одразу, маркувати якось цю ситуацію. Якісь там телеграм-канали, якісь медіа взяли на себе відповідальність щось із цього приводу там сказати вже чітке, почекаємо, мабуть, давайте. Ну, тому що, знайшли записку, там вона писала, що кого повідомити, там родичі було записано, телефони, ну, а також щось там писала про Путіна, що в смерті вони йти там Путіна і про кльони. Ну так, я зрозуміла, що в людини якась особиста драма, і вона не справилася з нею, знайшла вихід можливим єдиним тільки ось такий. Але давайте будемо поважати психіку тих, хто читає і дивиться новини. От для мене завжди це вже питання етики, мабуть, журналістської. Коли ти подаєш матеріал, яка твоя головна, ключова мета? Це те, про що ми 150 разів на наших щоденних планірках, щопонеділкових, і просто в діалогах з журналістами між собою говоримо. До речі, цікава ваша думка, якщо маєте можливість, а маєте, коментуйте. Коли ти подаєш матеріал, до чого ти прагнеш? До інформування, очевидно. А якщо ти хочеш хайпу, то тоді крупнячком фото жінки, яка лежить на асфальті. Але тоді маркувати, що це може принести для психіки. Ні, не маркувати, якісь, не ловити хайп на цьому, я про це. Угу. Я вважаю, що журналіста, цікаво, головна так функція – інформування, а не лякати соціум і не збирати лайки за будь-яку ціну. Ну, ти ж бачиш, основа – це лайки, підписники і так далі, а якою ціною основа це основа для буде кого? Це вирішує кожен, ну, для себе сам. Друга теж сама. Взагалі, не тільки. Багато медіа, які ловлять хайп, на чому можна і на чому не можна, як мені здається, переходячи усі межі етичні. Але вважаю, що має відбуватися не цензура з боку держави чи ще когось, має відбуватися цензура з боку глядача-читача. Поки буде запит на отаку інформашку з душком, до тої пори вона буде
демонстрована, тому що це запитано, так? Тобто глядач має цензурувати, і журналістська спільнота має самоцензуруватися. Ну, типу, є якісь речі, яких робити не можна, бо їх робити не можна і крапка. Наприклад, грати на трагедії, на тому, щоб викликати якусь суперсильну негативну емоцію у глядача. Навіщо? Слухай, я читав дослідження, що матеріали, я тобі, до речі, розказував вже, що матеріали про суїцид, вони на соціум дуже негативно впливають. Вони збільшують випадки, тобто це якось підхватується. Тому я коли побачив світлини, я думав, ось і я це про це. Таке? Ну, тобто, повідомлення – це повідомлення. А у всіх можливих фарбах там розписати подію і крупнячком показати фото, ну, це, мабуть, занадто. Яку мету тоді медіа переслідує, коли робить так? А ще й записку. Я читав, і у мене шок осіпається. Це просто. Слухай, сьогодні питання цензури, воно дуже розмите. Бо це дуже така... Для кожного є свої якісь бачення правильного, неправильного, хорошого, поганого. Це базові якісь речі нашої особистості. І в кожного ці рамки ширше, вужче, якось там розташовані. Це як от історія з гумором 95-го кварталу. Від Сіськадовська, да, до начальника Рівненського ТЦК. Від будь-якого до будь-чого. Я зараз про загалом ідею... шуткувати на теми гострі для соціуму і шуткувати там якось там певним чином. Є людей багато в залі, які сміялися з того. А ти бачиш, як вони сміялися? Ну, отак, слухай, ми... Просто. Дивися, типу, смішно, але що дивись, ми знаємо, що таке монтаж. Може, це взагалі перебивки були записані ще, знаєш, на позапередньому концерті. Так, якби для мене не це показник, а те, що люди йдуть в залу, купують квиток. От вони голосують гривнею, і зали заповнені. Ну, в принципі, це ж не перший випуск з такими оце жартами, для мене показник. Люди все одно йдуть. Є ті, кому заходить, є ті, кому ні. Знову ж таки, це так само, як з тими матеріалами про там якісь смерті, вбивства, коли це не несе інформування, коли це несе тільки здорового подразник. Так. Поки йдуть на концерти і дивляться, до тої пори це буде запитано. Що стосується думки з цього приводу особисто мене, я гадаю, що, звичайно, чоловік, який в ТЦК працював і в чиєму кабінеті була розташована камера ця, звичайно, він дав привід певним чином дивитися на людей, які працюють в цих організаціях і установах. Звичайно, що треба дбати про тепер відновлення репутації цих організацій і установ. Але в тому числі і ті, хто придумують гумористичні номери, мабуть, мають бути українцями передусім. І сьогодні, коли цей важливий інструмент, я маю на увазі ТЦК, формує наше військо, то треба, мабуть, якось акуратніше бути в жартах стосовно людей у формі. Ідею про те, як показують жінку, яка сексизм, працює в ТЦК, я взагалі навіть не буду зараз підіймати, тому що тут, по-моєму, все на поверхні. Ну, розмальовано, да, зрозуміє, що там відбувається. І плюс коментарі читала, люди пишуть, що соромлять піксель. Я читала багато коментарів саме військових і військових жінок, у тому числі і військових жінок, яких я знаю особисто. Звичайно, що ці люди кажуть, що так робити не варто було. Вважаю, що так робити не варто було з багатьох причин, а особливо в контексті того, що зараз ми маємо формувати певний імідж для людей в формі, для працівників ТЦК. Тому що, чи захочеш ти мати справу з людьми, довіряти їм своє життя, якщо уявлення соціуму буде сформоване от негативним, або там зверхнім, або там ще якимось. Звісно, їхня справа теж відповідним чином поводитися, не давати приводів. За що я кажу, що поцілунки в ТЦК – це одне, а коли хватають на вулиці, пакують бусик, як в Одесі роблять. І ми говорили про це в попередній програмі, і нам роз'яснив найбільш, юрист, так, у яких випадках це можливо, і коли нам здається, що беруть, хватають, то пам'ятаєш, казав він, що це вже виконання припису судового, а не ішов, спитали, котра година, і схватили бусик. Тобто теж давайте підходити до кожної ситуації, так, виважено, звичайно, звичайно, із аналізом. Держава і громадянин мають бути партнерами.
і держава зі свого боку має бути партнером, а не використовувати людину як інструмент. І людина теж має розуміти, що без її участі активної в процесах державних чи там процесах, які стосуються країни, неможлива країна. Так, це дуже добра теорія, і дай Боже, щоб вона втілювалася у практику. Це буде дуже супер. Що у нас? Хочу поговорити про позитив, хоч трошечки у нас був Великодень. Чи ти святкувала? Звичайно. Розкажи, були шашлики, які нам обіцяли? Ну, не такі, як обіцяли, да, але взагалі. Не було шашликів. Мене це слово тепер негативну конотацію має з певного періоду часу. Був Великдень з родиною. І не було ключовим чи найважливішим, що на столі. Було ключовим і важливим, що ми зібралися разом, мабуть, як і кожна українська родина, яка має таку можливість, тому що сьогодні багато хлопців і дівчат не можуть долучитись до своєї родини. Було багато розмов і аналізу ситуації, в якій ми живемо сьогодні, що ми можемо зробити для того, аби ситуація змінилася. Якихось прогнозувань, міркувань. Ясна річ, що все, про що говорилося, більшою мірою стосувалося війни і того, як робити так, аби вона швидше закінчилась нашою перемогою. Ну, сумний Великдень, бо який він може бути ще? Третій під час війни, ти знаєш, я був зі знімальною групою в Бірках, бачив людей, знаєш, було дуже сумно, тому що деякі люди не давали коментар, то, ну, я далі не продовжував брати інтерв'ю, тому що люди плакали. Я питав, дивіться, от храму нема, а ви тут. І все, далі сльози і неймовірно. Люша, я дивилась твій матеріал з комом у горлі, тому що дуже багато намішано. Те, що прийшло понад 500 людей, так, понад 5000 людей мінімум, прийшло на руїни храму. Настільки сьогодні людям потрібна віра в щось сильніше, ніж зло, в щось світліше, ніж наша буденність, наші реалії, що мені здається, сьогодні людей більше йде до храму. І навіть в твоєму сюжеті 70 чи 80-річний дідусь казав про те, що... 79 років йому. Да, майже 80. Буде 80. Говорив про те, що ми маємо вірити і маємо донатити. Так, звичайно, це дуже важливо. Люди збирали кошти і на храм, і на ЗСУ, і це така колаборація. Прям дивишся, і серцю стає тепліше. Людям дуже потрібна віра. Дійсно. Тож віримо в перемогу, то, звичайно, будемо. Питання часу. Настя, продовжуємо тематику театру, баталій. Я не знаю, як це назвати, тому що ну, ти знаєш, Ленінський райсуд поновив на посаді директора художнього керівника театру пана Вячеслава Вандрашика, так? Але людина не на своєму місці. З'явилися, бачила чи ні у Фейсбуці відео, так, воно дуже таке величеньке і дуже такі громкі заяви. Тож мені дуже цікаво почути і трошки іншу сторону. І взагалі, що там відбувається, чому людина не працює не на своєму місці. Тож, бачу, доброго дня, пане Вячеславе. Маємо сьогодні так, можливість розмовляти так. З Вячеславом Вандрашиком. Так, да. Поновлений на посаді. Але не в кабінеті. Але не в кабінеті, так. Директор, художній керівник обласного театру. Вітаємо вас. Тобто вітаємо. Сьогодні правильно говорити все таке, що ви художній керівник так. Театру. Так, суд мене поновив з 26 вересня. 23-го року. 23-го року, з того дня, коли мене незаконно звільнили. Тобто на даний момент я директор, художній керівник театру, який, на жаль, не може зайти в свій кабінет, бо його туди не пускають. Окрім тієї спроби, коли супроводжувала вас наша знімальна група, ви ще пробували зайти на своє робоче місце? Ні, Настя, ми не супроводжували, тому що нам закиди такі давали, що ви прийшли разом із паном Вандрашиком, ви не ЗМІ, ви не представились. Ну, ви супроводжували цю подію. Ми просто прийшли на подію, ми і ще ЗМІ. Тож розкажіть, що ви бачили і відчували того дня? Тому що ви входили з оплесками. Так. Питання в наступному, що охорона не має права мене не пустити. В мене є рішення суду, і там чітко написано, що є негайним до виконання. Прийшовши на свою посаду, вийшов, мене зустрів юрист театру, який повідомив, що ні, має бути ще розпорядження обласної ради. Ну, я не думаю, що розпорядження органу місцевого самоврядування може бути важливішим, ніж рішення суду.
Добре, я не захотів, да, цього конфлікту, я не захотів знову скандалу, бо цей театр пережив вже дуже багато скандалів, і хотілося все-таки вирішити це питання мирно, цивілізовано. Я пішов до обласної ради, написав заяву про те, що я не заперечую, це було у вівторок о 14.00, 30 квітня, що я не заперечую проти рішення суду, про те, що він мене поновив і готовий виконувати свої обов'язки. Мені сказали 3 дні, все буде вирішено, юрвідділ сказав, що все, чекали тільки цю заяву, жодних проблем нема. Сьогодні 8 травня. Як мені пояснили, голова обласної ради пішов у відпустку, а зараз він хворіє. Я бажаю йому здоров'я, щоб він якнайшвидше одужав і вийшов на роботу. Хоча я впевнений, що є процедура, якщо голова обласної ради хворіє, є ВО, є люди, які можуть підписати це розпорядження, тим більше, що це не якесь там рішення, яке має приймати сесія. А що кажуть ваші юристи? Це дійсно, що таке ще розпорядження має бути, окрім рішення суду? Ні, така немає. Процедура? Вони стверджують, що юрвідділ обласної ради каже, що для того, щоб ви зайшли як директор і щоб ми виконали рішення суду, ми маємо звільнити і Корнієнка, який відсторонений, і того ВО, який на даному Лавренчук Євген, який там є. І, але він виконуючий обов'язки, а я директор, художній керівник. Тому тут є нюанс. Я просто не хочу вже цього конфлікту і скандалу. Я хочу, щоб театр жив нормальним життям. Оце, мабуть, те, чого хочуть усі, хто спостерігає за цією історією з самого її початку. Коротенько, давайте нагадаємо її нашим глядачам. Почалася ця історія у 23-му році. Фабулу, можливо, хтось вперше... Фантазуємо, да? Вперше почув про те, що в Кропивницькому такі баталії з театром. Давайте нагадаємо фабулу. З чого почалося ваше звільнення? Моє звільнення почалося з того, що мене запросив до свого кабінету голова обласної ради і сказав, що треба йти. Пиши заяву, треба йти. В нього на столі вже лежало резюме пана Корнієнка. Тобто, конкурс – це ще один фарс, який влаштувала обласна рада, для того, щоб начебто замилити очі простим громадянам. Бо хто буде керівником, вже було зрозуміло. І вже лежало його резюме. Ось він буде директором, а ти можеш там бути кимось, але не директором точно. Я пояснив ситуацію, і це було на другий день, якраз після того, як підірвали Каховську ГЕС і затопило Херсон, і мій будинок також. І я не міг, у мене був шок від тої події, яка сталася, що загинули люди, що така, а в Кропивницькому політичні ігри, маєш ти не наш. Оце сама цікава фраза, ти не наш. Але от якщо я херсонець, я не ваш, при тому, що Юрій Васильович зауважив, що ви гарний спеціаліст, ви багато зробили, ви молодець, але треба йти. То що відбулося потім з фарсом, який називався конкурс, з конкурсною комісією, там було порушено все, що можна порушити. Але приїхало 5 людей з Києва, які вибрали директором Київського і поїхали. А де громада Кіровоградщини, де ж ті рішення, які має вона приймати? І з того моменту ви почали відстоювати все-таки своє право обіймати цю посаду? Так. Мені і приїздили до мене, пояснили, що я маю піти, і прислали перевірку КРУ, яка, звісно, на мене нічого не знайшла, але виявила порушення, які були раніше за керівництва минулого, там позаминулого, можливо, так, вони знайшли там якісь порушення, але я до них жодного відношення не маю. І моє кредо завжди було працювати чесно на колектив, на театр. Розумієте, я вимушено переміщена особа, і мене сюди запросили, я з третього разу погодився приїхати сюди, бо я працював в чудовому театрі міста Херсон і був щасливий там. Але мені пояснили, що складна ситуація, що тут постійно якісь оці йдуть розбірки, якісь конкурси, які не відбуваються. Мені запропонували і пояснили, що ви працюєте до кінця воєнного стану, контракт. А коли закінчиться воєнний стан не пізніше, ніж 6 місяців після його закінчення, має відбутися конкурс. Ви маєте право брати в ньому участь, маєте не брати. Тобто, як ви вирішите, як після того, як ви попрацюєте, чи буде у вас таке бажання? Я приїхав, день і ніч працював. У мене був один вихідний за весь період, це було 1 січня. І то був вихідний тільки тому, що на роботі нікого не було. Не було з ким працювати. Про колектив. З'явилося відео, де є люди, які вважають, що їм буде краще без вас. Як прокоментуєте це, по-перше? По-друге, як це впливає на ваше бажання чи небажання продовжувати роботу в театрі? Давайте тоді по черзі. По-перше, про це відео.
Спроба облити мене брудом, дискредитувати мене і там навіть мою родину зачіпають. Це все робота одної людини. Кукловод, який сидить в цей момент в залі, в білітажі, і дивиться, спостерігає за тим, як люди поливають мене брудом і говорять щиро, дивлячись в камеру, неправду. Це було зроблено лише для того, щоб мене дискредитувати. Що стосується людей, частини людей, яка там виступала, ці ж люди на протязі дуже багатьох років, мабуть 20, знімали всіх інших директорів. Тобто вони завжди були в опозиції, їх завжди все не влаштовувало. Що мене здивувало, що було неприємно, що вони все ж таки натисли на молодь, запугали, що коли повернеться Андрашик, він всіх вас звільнить. І вони говорять дуже дивні речі, сидячи, дивлячись в очі. І я розумію, що їм написали те, що треба сказати. Я розумію, хто цим керує. Але я не розумію, невже у людей нема критичного мислення. Вони чують історії про те, як я там ловлю з фонтану карасів, або що мені треба зигувати. І кажуть там, що я ламаю якісь акаунти. Ну, для мене це здивування, в першу чергу. Але я розумію, чому так відбулося. Все ж таки, мене не було 7 місяців. Ще молода психіка, яка не сформована, дуже просто переконати. Але звучали інколи такі речі, які, я думаю, навіть їх самих здивували, тих людей, які там зібралися. Мені дуже шкода, це абсолютна меншість. Це все робилося таємно, щоб не прийшли люди, які дійсно складають більшість в цьому театрі, чекають мене на моє повернення і хочуть працювати. Тому, якщо ви звернете увагу, та ви як телевізійники, що як робилася зйомка? Одні ті ж самі люди, які ззаді мішаються, перемішуються, сидять через одного. На задньому ще фоні сидять люди, які взагалі не мають відношення до творчого складу, там бухгалтерія. Але ж, знову таки, вся бухгалтерія нова, вони не працювали під моїм керівництвом. Яким чином ці люди можуть протестувати проти Андрашика, якого вони навіть не знають? Ну, тобто це була постанова, я розумію, задача облити брудом. Але мені здається, що це спрацювало навпаки проти них. Тому що мені, мабуть, 100 людей, може і більше, знайомі, незнайомі, зателефонували, висловили свою підтримку. І там під цим же постом пишуть їм, що це постанова, ми розуміємо, хто замовник, ми розуміємо, навіщо. І... У вас це не забрало бажання продовжувати роботу? Ні. У мене навпаки з'явилось бажання у тих людей молодих повернутися і роз'яснити, що справді відбулося, чому так відбулося. І який розумний керівник під час війни, ви ж розумієте, в театр зараз черга не стоїть. Прийде і зруйнує цих людей, які там сказали щось проти керівника, Рожене, навіщо? А з ким працювати? А на ком робити репертуар? Тим більше зараз. Тому це просто такий вкид зробили, хоча який не спрацював. Якщо ви подивитесь самі потім уважно, він не спрацював. Вони це розуміють, але це була така от остання надія, хоч якась, дивіться, який він поганий, кого ви повернули. Але є рішення суду, навіть якщо зняти 20 таких відео з тими ж людьми чи з різними, це нічого не змінить. Навпаки, зараз треба об'єднатися і повернути глядача, бо його взагалі в театрі зараз немає, поїхати на гастролі, запросити інший театр. Тобто зараз в Україні театральний бум. Я думаю, ви читали, там, що в Києві взагалі квитки не можна на виставу купити, там 10 постановок в рік. Миколаїв, дивіться, які речі видає, спільні проекти. А ми, Кропивницький, маємо 20-30 глядачів офіційно проданих квитків і граємо на пусті зали. Але у нас один з кращих театрів України. Чому? Тому що тут постійно йде оця холоднеча. Скандал за скандалом. Нікому не вигідно, щоб цей театр був щоб він квітнув, розвивався і йшов вперед. А чому, з вашої точки зору, це може бути невигідно? Адже завжди як приємніше і управляти, і навіть отримувати якісь там дивіденди від об'єкту, який є популярним, який є прибутковим, який є процвітаючим. Чому може бути невигідно, аби театр був таким? Пояснюю. Хто би ним не керував? Я вам поясню. Все дуже просто, на жаль. Коли я прийшов, цей театр, ми в соцмережах з'явилися, у нас з'явився сайт. Ми поїхали на гастролі, до нас поїхали гастролери, у нас з'явились аншлаги, причому доволі за короткий час, бо той досвід, який я привіз з Херсону, він все-таки спрацював.
У нас з'явився свій постійний глядач, ми з'явилися в пресі, тобто про нас, ну, життя театру стало цікавим. Ми придумали екскурсії, ми придумали, пішли до шкіл, до університетів, ми багато чого зробили. І почали йти вперед. Але всі кошти, які я і колектив заробляли, залишалися в театрі. Ми їх витрачали на ремонти, ми їх витрачали на якісь речі, на постановки. Ми ці кошти залишали в театрі. Що відбувається зараз? Іде 145-річчя того ж театру. Ну, краще ж буде, якщо в театрі буде свій ручний керівник, туди заведеться певна сума коштів на заміну, наприклад, механізмів сцени, а це мільйони. І механізми міняти не треба, бо вони нові. І ці кошти просто потім поділити. Навряд чи зараз будуть заводитися такі кошти, тому що під час війни, очевидно, вони будуть витрачатися на інші напрямки, на оборонний. Складне питання. Але ми бачимо, напрямок. Я нещодавно, я тобі розказував, що я люблю лазити на Прозоро. І ми так реготали, що гроші витрачаються на театром, там щось бублики купили, щось цигарки купили. І там суми такі, знаєте, ну грим, звичайно, там... 100 гривень, 50, 22 тисячі, 95 тисяч, ще 95 тисяч. І ти дивишся, що це таке, а що це таке? Я вам розповім, що це таке. От те, що ви кажете, що під час війни це не можливо. Фешн, прет-а-порте. Це можливо. Це робиться для того, щоб саме виводити з театру кошти. Наприклад, 18 березня, да, от ця інформація є на Прозоро, вона офіційна, 18 березня. Корнієнку мають винести рішення або внести за нього заставу. 242 тисячі. 18 березня він не може підписати фізично документ як керівник, правильно? І тут 18 березня з театру Корифеїв виходить дві суми по 95 тисяч, це 190 тисяч, в Київ на одну і ту ж саму людину. А на Прозоро пишуть, що це розробка 3D-костюмів прет-а-порте. А інша розробка 3D якогось проєкту для чогось. 190 тисяч. А ви говорите, війна. От вам. І їх вивели. Де ті кошти? Які? Ну, за 190 тисяч це вже мають бути готові костюми і вистава ціла. А як 190 тисяч лише на розробку ескізів? Мені важко коментувати чи аналізувати, тому що я не в темі, я ніколи не займалася розробкою 3D-костюмів. Я акторів питав, ви бачили це все? Ні, ніхто нічого не бачив. Що це? І не побачить, тому що цього немає. Я взагалі думаю, можливо, ці кошти використали якраз на заставу Корнієнка. Ну, ми можемо тільки фантазувати. Тільки фантазувати. І друга, от, наприклад, да, ситуація з цим роликом, про який ви запитали. Напередодні з театру вийшло 40 тисяч за організацію та проведення тренінгу. Ну, от ви можете запитати в акторів, був тренінг? Ні. Це ціна цього ролика, де мене поливають брудом. Все. Все дуже просто. Тому кошти виводяться, і війна нікого не пугає, нікого не лякає. І навіть вас. То що, да, ваші я плани, маю на увазі, що маєте? Зараз вашу персональну війну. Угу. Тільки так. Питання, яке я вже задавала і задам його ще раз. Чи все-таки ви хочете повернутися на посаду і продовжувати діяльність там в контексті усіх подій, які відбулися за останні місяці? Чому я постійно повертаюся до цієї теми? Тому що, от, наприклад, був такий прецедент свого часу, був голова обласної державної адміністрації Василь Моцний, потім у нього він був звільнений з посади, потім він виграв суд фактично у президента Ющенка, на поточний момент це був президент, але на посаду він вже не повернувся. Він почав займатися своєю якоюсь діяльністю. Іншими словами, він довів свою правоту, але вже вирішив займатися іншим. Немає у вас такої ідеї? Довели свою правоту, але в зв'язку з тим, що немає однорідності в підтримці громадськості чи колективу театру. Типу, робіть, як вважаєте, за потрібне, а я буду робити хороше, якісне з тими, хто цього дійсно хоче, хто готовий зайти в мою команду. Я відповім задоволенням на це запитання. Навіть в процесі цієї боротьби були моменти, коли встромляли, скажімо так, ніж в спину, було таке, і зрада була, все було. І зломи акаунтів були, і погрози були, все було. Я пережив вже своєю родиною все. І, ну, це тобто, складно, правда? Це дуже складно, дуже ця боротьба. Складно. Але дивлячись
ще раз на такі постановчі, да, виливання бруду вистави, я розумію, що я все правильно зробив. Бо є та більшість колективу, яка пише, дзвонить, говорить, що ми вас чекаємо. І якщо б я їх зараз кинув, їм погрожують і звільненням, і репресіями, а під час війни доволі складно знайти роботу, тим більше, що театр один. І я починав цю боротьбу заради того, як казав, заради колективу. У мене є багато цікавих пропозицій. Зараз є кадровий голод певний в театральному, да, в театральній сфері. Але я почав цю боротьбу, і ці люди сказали, що вони мене підтримують, і вони хочуть іти далі разом зі мною. І зараз кинути їх, сказати, що ні, я не повертаюсь, бо мені, в мене є пропозиція цікавіша, я просто не можу. Вона дійсно є. І мені вже зараз цей наратив намагалися з обласної ради накинути, що ну ви вже перемогли, ви довели. Отримуйте кошти за вимушені прогули та і займайтеся своїми справами. Угу. Це все 113 було. Тисяч, да, там, да, за 7 місяців, ну, да. Десь так. Але це, мабуть, грязними. Але знову ж таки, таке, розумієте, що таке система? Як з нею тяжко боротися? Якщо ти лист Укрпоштою відправляєш, да, виконавчу службу, а твій лист, він терміновий, з описом, а його возять по всім відділення міста Київ, вигружають, потім загружають і перевозять наступне. І це відбувається 9 днів. От. Або, ну, Негарно таке, 9 днів. Як... 9 днів, так, його возили, возили, нарешті довезли. І таких питань багато. Або коли ти виконавчий лист суду везеш в казначейство, а казначейство тобі через тиждень присилає лист, от сьогодні я отримав на Укрпошті, що там щось суд неправильно порахував. І тому ми б ми ж за вас. Но я таких моментів купа. Точно, ох, і досить тепер ви маєте. Ви тепер можете консультувати. Так, я й консультую. Я це переселенець Херсонщини. З Києва телефонували багато людей, в яких йдуть подібні судові справи, бо це прецедент. Це прецедент. І я вам хочу сказати, що ми долучали до судової справи документ. Ми звертались в Міністерство культури, оскільки воно назначило, да, на посаду директора художнього керівника Євгена Ніщука, назначило без конкурсу. І проведення конкурсу не пізніше, ніж 12 місяців після закінчення стану, воєнного стану. Давайте поговоримо про ваші плани творчі. Дуже хочеться, щоб коли ти гуглиш театр Кропивницького, щоб те, що тобі найперше видає пошукова система, не було пов'язано зі скандалами. Чим перебити оцю історію репутаційну? Це велика репутаційна втрата, тому що сьогодні слово «театр» викликає скепсис. Бо це вже стало якимось полем розбірок. І навіть коли є законне судове рішення, то найбільше, чого, наприклад, мені хочеться, щоб уже, давайте нарешті ми його виконаємо і почнемо дивитися на театр, як на театр, а не як на бізнес якийсь, театр перетворюється на рідну залу. Прозорі і не дуже класні, і не дуже з таким приємним фльором події. Чим збираєтеся підняти репутацію театру? Ви абсолютно праві, що це, ну, театр Коріфеїв, це не просто імідж театру зараз, це імідж нашого краю. Це бренд. Так, це бренд, і всі інші театри, які дивляться на нас, вони здивовані, як таке відбувається. Ми пишалися тим, що ми маємо театр, який був реставрований, так, який виглядає тепер так, який, ну, коли приїздили якісь знайомі, найперше, що ми пропонували подивитися, це наш театр. Це як, візитівка, я завжди така, кажу, прикраса так на вечірній сукні. Сукня може бути гарною, але з прикрасою вона підкреслено красива. А потім, коли ти гуглиш театр Марка Кропивницького, ти отримуєш хабарі, перестановки. Да, конкурси, скандали, голова обласної ради, Вандрашик і так далі. Згоден. На жаль, так відбувається. Перше, що треба зробити, це заспокоїти колектив. Треба зібратися, пояснити, почути, зрозуміти, домовитися, що має відбутися вже нарешті такий спільний катарсис, і ми маємо об'єднатися і рухатися далі. Потім, що стосується постановок і планів, їх дуже багато. Але я, на жаль, в зв'язку з цими всіма перипетиями, я не знаю фінансового стану навіть театру. Можу я зараз зробити виставу чи не можу? Єдине, що я точно знаю, я можу відновити ті вистави, які зараз не йдуть. Це я можу зробити. Для цього є можливість, для цього не треба коштів. Просто перезапустити рекламу. Менеджмент, який, ну, скажімо так, зараз він відсутній. На даний момент він відсутній. Окрім сайту, який я відновив, більше нічого немає. Тобто, якщо ви хочете подивитись, це лише там. Або Facebook-сторінка. Більше нічого немає. Потім має відбутися повний аудит за цей час.
тому що питань дуже багато, але він має знову ж таки пройти не показово, а він має пройти конкретно, деталізовано, розібратися, зрозуміти. Після цього, в червні вже кінець театрального сезону, тобто ну, майже не залишилось часу. Скільки ще ми будемо боротися з обласною радою, щоб почати працювати, ще невідомо. Ну, я сподіваюся, що завтра вже все це закінчиться. І потім треба хоча б дві постановки для того, щоб задіяти колектив, для того, щоб колектив працював. І знову ж таки це зближує, тому що ну, колектив дійсно роз'єднаний. Я це чудово розумію. І для того, і повернення свого глядача. Це в першу чергу. Я думаю, ми придумаємо багато таких цікавих речей для того, щоб зараз повернути, запросити, долучити, провести якісь певні акції. Ну, наприклад, да, там 1 червня – День захисту дітей. Це чудовий спосіб повернути діточок, тому що на казку зараз продаж взагалі немає. Але в місті ж дітей не стало менше, вони є, просто вони не ходять. Я інколи не знаю. Я колись у дитини запитав, кажу, а, це була екскурсія, і я запитав у дітей, кажу, а яку ви казку дивилися? Вони, ми дивились концерт оркестра ДСНС. Кажу, а ще більше нічого. Все. Тобто те, зараз що ви озвучили, це фактично план дій Вандрашика. Це план дій Вандрашика. Ні, насправді він більш детальний і він більш набагато більший. Але для того, щоб план Вандрашика спрацював, має бути колектив Вандрашика, має бути об'єднання Вандрашика і має бути великий-великий об'єм Вандрашика. Я вже говорив, ми зараз маємо там жити в театрі, так як ми робили це тоді. І коли ти йдеш по театру, на великій сцені репетиція, на малій сцені йде вистава або теж репетиція, в коридорах там бої ставляться. І коли театр гудить, живе, це чудово. А якщо ви зараз подивитесь на план роботи театру, ви будете здивовані. Там одна репетиція може бути. Є люди, які по 3 тижні взагалі не ходять на роботу, бо нема роботи. І всіх це влаштовує. Але я думаю, що хоча вони хочуть працювати, вони талановиті, вони вміють, вони знають як. Я ж говорю, головна задача Вандрашика зараз – об'єднати і почати працювати потужно, щоб ми дійшли до того рівня, який ми тоді вже втратили. Ми досягли, бо ми поїхали на гастролі, багато театрів до нас приїхало, це було чудово. За 7 місяців, поки мене не було, від театру відбулись одні гастролі в Миколаїв, і це ще ті гастролі, що домовився я. Все. Ну, коли такий навколо ажіотаж театру з мінусом, так, то, мабуть, партнеритись не дуже хочуть люди. Не хочуть, не хочуть. Ми підписували багато меморандумів, в цьому була ціль, про співпрацю. Ми багато працювали в цьому напрямку, розвиватися, долучатися, але от 7 місяців ми йшли не в той бік, абсолютно. Ми дуже сподіваємось, я маю на увазі громада Кропивницького, журналісти в тому числі, що ми нарешті матимемо більше позитивних приводів для того, аби розповідати про життя театру в Кропивницькому. Якщо і мені... гарно, що не все втрачено, що можна наздовжити. Можна, якщо мені просто дадуть працювати, якщо обласна рада. Ми ж розуміємо, що ми – це бренд Кіровоградщини. Ми готові їхати на гастролі. Нехай поки що по Україні, якщо ми не готові виїхати за кордон. Але ми будемо казати, що ми працюємо завдяки громаді Кіровоградщини, обласній раді, яка нас підтримує. Ми один одному маємо допомагати. А в нас виходить ситуація, що власник комунального закладу робить все можливе, щоб цей комунальний заклад було знищено. Ну, нелогічно абсолютно. Дуже нелогічно. Тому я вас і питала, навіщо це потрібно? Ну, ще є одне питання, можливо, його й не треба було позвучувати, але ще при театрі є кафе. І те кафе зараз працює. Але те кафе, знову ж таки, належить депутату обласної ради, який вважає, що йому належить і театр, і все в цьому місті, бо це його місто. І зараз театр стає додатком до кафе, а не кафе додатком до театру. Бо є плани побудувати перед кафе сцену, щоб там актори співали, щоб долучати, щоб люди ходили в це кафе. Все. Це якась бізнес-схема якась. Бізнес-схема. До речі, я знаю, що кафе якось странно працює. Воно то працює, то не працює. Я хотів би взагалі переглянути документи, яким чином воно почало працювати. Якщо там все правильно, я за те, щоб в театрі працювало кафе. Це добре, коли глядач може прийти, а театральний глядач, ви знаєте, любить випити кави з коньячком. Налаштуватися. Це театральний глядач. Це добре, це чудово. Я колись, в мене була ситуація ще в Херсоні, коли жіночка пронесла з йогурту бутилочки, вона в неї наливала коньячок і попивала.
І потім ми взяли для театрального капусника, я в ньому приймав участь, і я казав про те, що я як головний адміністратор навчу вас, глядачів, як проносити коньяк так, щоб я не побачив. Тобто я глядачам пояснюю. Ну це жарт, зрозуміло, що це був капусник, але сама суть, театральний глядач, я один раз тут у вас зустрів, я ніколи більше в жодному місці не бачив, жіночка вже похилого віку, дуже гарна, з вуаллю. Прийшла в театр, зняла взуття, те, що прийшла з вулиці, перевбулася. Я з нею навіть підійшов і попросив сфотографуватись. Вона каже: ви ж Вандрашик? Кажу: Вандрашик. Вона: ну тоді сфотографуйтесь. Тобто ще не кожен міг би з нею сфотографуватись. І наскільки театральний глядач, що вона навіть, ну розумієте, наскільки вона цінує цей театр, що вона в нього прийшла, і вона не хоче взуття, яке вона була на вулиці, тут ходити. Ну, тобто цільова аудиторія підготовлена, і воно потребує цього. Однозначно, навіть ті, хто в джинсах сьогодні, дуже цінують театр. Зрозуміло, зрозуміло. Тому що може змінюватися, ну, підхід до того, в чому, як ми йдемо до театру, але те, що ми але туди хочемо йти, це однозначно так. Спасибі вам за розмову сьогодні, і далі спостерігаємо за подіями, і дуже вас просимо про позитивні інформаційні приводи. Давайте всі разом об'єднаємось. Я отримав зараз безліч дзвінків із громадських організацій і не тільки міста Кропивницький. Я дуже сподіваюся, що журналісти підтримують мене в прагненні просто виконання рішення суду. Це ж не воно не потребує сесії, не потребує розпоряджень. Воно просто має виконуватися, і ми зараз всі маємо об'єднатися і працювати на театр Корифеїв. Сам одна людина не може після того всього, що з ним відбулося, дуже швидко, якісно поновити його роботу. Але якщо колектив підтримує, ви підтримаєте, да, з розголосом того, що ми почали повноцінно працювати, що в нас є нові вистави, що в нас нові проєкти, будь ласка, долучайтесь, приходьте. Можливо, ми придумаємо, яким чином можна зробити так, бо поки мене не було, підняли ціни на квитки. Я не розумію взагалі цієї позиції під час війни піднімати ціну, бо це ще сприяло тому, що кількість глядачів зменшилась, бо зарплати нам не підняли, на жаль. Тому прошу вас теж про підтримку, про допомогу, ходити до театру, любити театр, а ми зробимо все можливе для того, щоб дарувати вам гарні емоції, позитивні, і привід вам нами пишатися. Спасибі. Тож до перемоги на всіх фронтах, це МНДМ, СБН.